Вітаю вас в ефірі «Правова допомога», платформа правових консультацій і роз'яснень телеканалі АТВ. Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо консультувати вас щодо різних юридичних питань. Зокрема, наша тема сьогодні – це утримання непрацездатних батьків. Маємо запитання, давайте послухаємо. Мені 72 роки. Я маю квартиру в місті, але син мене вигнав, і я проживаю зараз на дачі в сільській місцевості. У мене важка хвороба, і мені потрібна підтримка та матеріальна допомога. В органах соціального захисту населення мені відмовляють у призначенні соціального працівника, бо в мене є син. Але він мені нічим не допомагає, а навпаки погрожує. І я не знаю, як мені бути. Надія, місто Ромни. У нашій студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас, пане Ігорю. Давайте роз'яснимо нашим телеглядачам, чи передбачено законодавством обов'язок доглядати за старими батьками. Обов'язок утримувати своїх непрацездатних батьків передбачені як Конституцією України, так і Сімейним кодексом. Цей обов'язок виникає з наявності наступних умов. По-перше, це повинен бути зафіксований зв'язок між батьками і дітьми. Це має бути або кровне споріднення, або, наприклад, усиновлення. По-друге, це повинен бути факт того, що батьки є непрацездатними особами. Тобто вони повинні або досягнути пенсійного віку, або бути особами з інвалідністю. І по-третє, це потреба у матеріальній допомозі. За наявності цих всіх умов виникає обов'язок по утриманню непрацездатних батьків. Цей обов'язок виникає у вигляді виплати матеріальної допомоги, так звані аліменти, а також участь у додаткових витратах. Що мається на увазі? Додаткові витрати – це теж матеріальна допомога, але з певними особливостями. Ці особливості полягають в тому, що у батьків повинна бути наявна або якась важка хвороба, або, наприклад, інвалідність, або немічність. А яким шляхом здійснюється утримування батьків? За загальним правилом, діти повинні добровільно приймати участь у догляді і утриманні своїх батьків. Можна, наприклад, заключити договір. Але якщо добровільно діти відмовляються допомагати своїм батькам, то в такому випадку це буде в судовому порядку. Батькам необхідно подати заяву до районного суду. Відповідачами в цій справі буде дитина або діти. Позивачі звільнені від сплати судового збору, тобто за суд платити не потрібно. До речі, якщо аналізувати ситуацію нашої глядачки, яка залишила нам звернення, то можна їй ще порадити звернутися до правоохоронних органів, тому що можна слідкувати, що тут є факт домашнього насильства, саме економічного домашнього насильства, яке полягає у виселенні її з її житла, і психологічне, пов'язане з погрозами. В такому випадку навіть можна просити поліцію застосувати терміновий заборонний припис, який полягає, щоб заборонити наближатися до місця проживання цієї постраждалої особи. А чи може суд відмовити у призначенні аліментів на батьків? Ситуація в тому, що так, суд може звільнити дітей від обов'язку утримувати своїх батьків. Наприклад, якщо буде зафіксований той факт, що батьки в свій час ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків, або, наприклад, були позбавлені батьківських прав. Також, якщо є наявна непогашена заборгованість з аліментів понад 3 роки, в такому суд може звільнити дітей від виконання цих обов'язків. А який розмір аліментів може бути присуджений? Це достатньо така цікава ситуація, тому що якщо брати аліменти на дітей, то вони у нас конкретно встановлені законом. Це 1/4 від доходу, не менше 50% прожиткового мінімуму. Це мінімальний розмір аліментів. Якщо ж брати аліменти на батьків, то тут ситуація буде залежати від багатьох факторів. Від розміру доходу батьків, від розміру доходу дітей, від різних пільг, субсидій, стану здоров'я та інших факторів. Тобто в кожному випадку суд буде приймати рішення індивідуально, в залежності від сукупності цих факторів. І в кожному випадку це може бути різна сума, або взагалі можуть відмовити. А у разі ухилення від сплати аліментів, яка передбачається відповідальність? Це може бути як адміністративна відповідальність у вигляді суспільно-корисних робіт при умові, що є сукупна заборгованість понад 6 місяців. Якщо ж буде зафіксовано факт злісного ухилення від сплати аліментів, то тут уже може бути і кримінальна відповідальність. Наприклад, це може бути штраф у розмірі 200 неподаткованих мінімум доходів громадян, це 3400 гривень, або громадські роботи, або навіть обмеження волі.
До речі, особи, які ухиляються від виконання своїх обов'язків по утриманню дітей, не мають права на спадкування, якщо це буде ухилення зафіксовано судом. Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на АТВ.